Коригуючи безшовні труси, модель 271, Джулі Макс, польський виробник. В частині живота і талії більш тугіша і пружна мікрофібра, вона добре підтягує, коригує живіт. В нижній частині мововняна ластовиця, дуже якісний безшовний обробка краю з резиночками. По спинці для зручності і гарної посадки є резиночка і шовчик. І дуже-дуже тугенькі, які добре підтягують, підтримують і коригують вашу фігуру. Безшовна коригуюча білизна від польського виробника Джулі Макс. В інтернет-магазині «Білизна ін'ю» ви знайдете жіночу білизну у великому асортименті. Від чашки А до Джей і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.